цьому відео ми поговоримо про те, як змінити КВЕДи фізичної особи підприємця. Якщо тобі цікаво, продовжуй дивитись. Привіт, мене звати Янків Богдан. В цьому відео я детально розказую, як змінити КВЕДи фізичної особи підприємця незалежно від системи оподаткування. Чи це спрощена система оподаткування, незалежно від групи, чи загальна система оподаткування. Почну з найпростішого, з загальної системи оподаткування. Для того, щоб змінити КВЕДи на загальній системі оподаткування, тобі потрібно звернутися до державного реєстратора через адміністратора ЦНАП та подати реєстраційну заяву за формою 11. В реєстраційній заяві потрібно вказати КВЕДи, які ти бажаєш вилучити або додати. І все, на протязі 24 годин всі потрібні КВЕДи будуть додані. Зі спрощеною системою оподаткування дещо складніше. Якщо ти перебуваєш на першій або другій групі спрощеної системи оподаткування, для того, щоб додати тобі новий КВЕД, так само потрібно звернутися до державного реєстратора через ЦНАП і подати реєстраційну форму номер 11 та обрати потрібні КВЕДи. Після цього так само потрібно звернутися і в податкову із заявою про застосування спрощеної системи оподаткування і заповнити графу, де йдеться про зміни. Обрати зміни видів діяльності та подати таку заяву в податкову. Вона подається для першої і другої групи оподаткування не пізніше, ніж 20-го числа наступного місяця після того, коли ти вніс зміни в реєстр у ЦНАПі. Крім того, тобі потрібно в податково подати запит на отримання витягу платника єдиного податку, і в цьому витязі в тебе вже будуть написані нові КВЕДи. Якщо ти перебуваєш на третій групі спрощеної системи оподаткування, тоді тобі потрібно так само звернутися в ЦНАП і подати стандартну реєстраційну форму номер 11 і там написати, які ти КВЕДи хочеш додати або забрати. І вже разом з квартальною декларацією подати до податкової заяву про застосування спрощеної системи оподаткування і заповнити графу зміни, де відповідно ти додаєш нові або забираєш якісь КВЕДи. Також тобі треба буде додатково звернутися із запитом для отримання нового витягу платника єдиного податку з актуальними КВЕДами. Додатково зазначу, що при зміні КВЕДів адміністративного збору сплачувати не потрібно. Приклади заповнення реєстраційних заяв я залишу у себе на сайті. Посилання є під відео. Пам'ятай, що ти, як фізична особа-підприємець, якщо отримаєш дохід від видів діяльності, які тобою не обрані і не зареєстровані в податковій, будеш змушений оплачувати не єдиний податок, а повну суму податку у розмірі 18%, а також 1,5% військового збору. Якщо в тебе якісь залишилися запитання щодо зміни КВЕДів, ти можеш сконтактуватися зі мною по контактних даних, які є на моєму сайті. Або залишити коментар під відео, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, постав йому лайк, розкажи про нього своїм друзям, підпишись на канал та постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер ти можеш переглянути інші відео, які є на моєму каналі. Па-па!